Ну, далі повертаємось до обговорення ситуації на Херсонщині. Протягом доби рятувальники Херсонщини ліквідували 7 пожеж в екосистемах, спричинених російськими обстрілами. Загальна площа гасіння склала 10 гектарів. Про це йдеться в телеграмі ДСНС Херсона. Більше про умови роботи рятувальників на деокупованій Херсонщині в умовах постійних обстрілів та ще й в спеку ми будемо говорити з начальником оперативно-координаційного центру ДСНС у Херсонській області Романом Сірком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаємо. Вітаю вас. Власне, з приводу тих пожеж, які фіксують рятувальники на Херсонщині, який відсоток з них припадає щодо причин через обстріли російські? Так, дійсно, останнім часом у нас досить багато виїздів. Цьому сприяє і погода. Щоденно на південному регіоні температура сягає понад 40 градусів по Цельсію. А також ворог здійснює постійні інтенсивні обстріли територій, зокрема ближче до річки Дніпро. Майже всі населені пункти піддаються щоденним ворожим обстрілам. Інтенсивність виїздів останніми днями надзвичайно велика. Ми вже згадували, до речі, сьогодні, що через пожежну небезпеку, яку оголосили синоптики на сайті Укргідрометцентру, ймовірність пожеж зростає в усіх регіонах України. Як на Херсонщині зараз спостерігаєте ситуацію з пожежами? Якщо аналізувати останній період, то от в поточному році ми здійснили вже близько 2500 залучень на ліквідацію різних ситуацій. Із них 800, більше 800 – це гасіння пожеж. Значна частина цих пожеж відбувається саме в результаті ворожих обстрілів. Ворог застосовує різні засоби вогневого ураження. Це і обстріли з артилерії, це використання дронів FPV, скиди вибухових предметів, зокрема і повторні скиди в тих місцях, де зазвичай працюють екстрені служби та рятувальники. Пане Романе, скажіть, будь ласка, відомо, що майже 1700 одиниць пожежно-рятувальної техніки пошкоджено російськими військовими з початку повномасштабного вторгнення. Таку цифру повідомляли у телеграмі ДСНС України станом на 11 липня. Якщо говорити про Херсонську область, чи достатньо обладнання, чи достатньо машин, аби рятувальники могли виконувати свою роботу? Так, коли ми повернулися після деокупації в наші пожежні підрозділи, ми побачили цілковите руйнування. Будівлі були спустошені, все наявне майно і наявна пожежна техніка, яка в нас була до повномасштабної війни, була ворогом викрадена і переправлена на лівобережжя, де вони зараз використовують її в своїх цілях. Ту техніку, яку вони не змогли вивезти, вони попросту знищили. Загалом мова йде про близько 350 одиниць пожежної та рятувальної техніки. Але ми в досить короткі терміни змогли відновити свій функціонал завдяки підтримці ДСНС, завдяки підтримці органів місцевої влади, благодійників і волонтерів. Ми кожен день нарощували свої потужності. І станом на зараз у нас є достатньо техніки і майна для того, щоб виконувати основні наші завдання. Так, і щойно ми бачили, до речі, кадри якраз пошкодженої техніки рятувальників на Херсонщині внаслідок обстрілів. Питання з приводу того, як часто фіксуєте такі випадки, коли російські військові намагаються навмисно обстрілювати техніку пожежників і рятувальників, які прибули на виклик? Ну, я би сказав, що це відбувається постійно. У нас не буває безпечних викликів, оскільки завжди є дуже висока ймовірність того, що після приїзду за адресою виклику ворог може завдати повторного удару в тих місцях, де працюють рятувальники. При цьому використовується різний спектр засобів ураження. Від артилерії, танкових обстрілів до скидів з дрону. Всім відома підступна тактика ворога – бити повторно по тих місцях, де працюють екстрені служби, де надається допомога населенню. Тому ми максимально цілодобово комунікуємо з військовими. Ми використовуємо засоби повітряного моніторингу. У нас є прилади раннього виявлення дронів, щоб убезпечити наших рятувальників. Але, на жаль, ця робота не завжди є настільки ефективною, як би ми хотіли. Бувають випадки, коли наші розрахунки стають ворожою ціллю. На жаль, не вдається повністю уникнути таких випадків і трапляються поранення і самих рятувальників, і пошкоджень зазнає пожежна техніка.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас приблизні хоча б цифри, скільки працівників ДСНС були травмовані чи загинули за час повномасштабної війни під час виконання своїх завдань з гасіння після влучання і саме під час повторних обстрілів, про які ми зараз говорили? Так, кожна така подія є надзвичайно болючою для нашого колективу. На жаль, за період повномасштабної війни ми втратили 9 наших працівників ДСНС Херсонщини, які безпосередньо виконували свої службові завдання. Станом на сьогодні ми також маємо 46 поранених наших товаришів. І зазвичай ці випадки стаються саме в той момент, коли ми надаємо допомогу людям, коли ми працюємо за в місцях ворожих влучань. Ви, до речі, сьогодні під час відповіді розказали про те, чи бракує, чи достатньо техніки для того, аби реагувати на всі виклики на Херсонщині, на місця надзвичайних ситуацій. З приводу того, чи вистачає рятувальників, яка ситуація зараз кадровим потенціалом і набором до ДСНС? Так, дійсно, викликів дуже багато, і в нас бувають такі чергування, коли в нас одночасно залучені абсолютно всі наші підрозділи. Ми одночасно працюємо за багатьма адресами, на багатьох локаціях. Іноді доводиться залучати резерви сил та засобів, вводити додаткову резервну техніку. Окремо я би хотів сказати, що вагому допомогу нам надають підрозділи місцевої пожежної охорони. За ініціативи головного управління ДСНС Херсонщини, місцевих органів влади, в кожній територіальній громаді сьогодні створено щонайменше один підрозділ місцевої пожежної охорони. Працівники цих підрозділів пройшли спеціальне навчання, в наявності є пожежна техніка, і вони щоденно допомагають нам ліквідовувати наслідки пожеж, в тому числі і внаслідок ворожих обстрілів. Пане Роман, скажіть, будь ласка, що відомо стосовно сьогоднішнього обстрілу Херсона? Так, на жаль, сьогоднішній день не був винятковим. Є тривожні повідомлення про певні події. З вашого дозволу, якщо ви дозволите, я б не хотів деталізувати, оскільки в даний час на декількох локаціях наші рятувальники продовжують виконувати рятувальні роботи, продовжують гасити пожежі. До речі, у ДСНС, в офіційних телеграм-каналах, у Фейсбук ДСНС у Херсонській області повідомляють часто про особливості гасіння пожеж у регіоні і наголошують на тому, що цей процес є небезпечним через ще досі не розміновані ділянки полів на Херсонщині. Питання з приводу того, наскільки високим є і великим, широким масштаб замінованості такої території? Так, Херсонщина сьогодні – це є одна з найбільш замінованих територій у всьому світі. Якщо говорити дещо в цифрах, то загальна територія деокупованої Херсонщини складає близько 680 тисяч гектар. Із них вже обстежено на наявність бойових предметів майже половина території. Із них 90% – це є сільськогосподарські угіддя. Ви розумієте, що початкові дії піротехніки направлені на те, щоб дати можливість аграріям обробляти, засівати свої поля і збирати урожай. Також спільними зусиллями обстежено тисячі кілометрів автомобільних доріг, ліній електропередач, газопроводів, залізничних колій, домогосподарства, об'єктів господарювання. Спочатку проведення робіт підрозділами розмінування загалом виявлено і знищено близько 190 тисяч вибухонебезпечних предметів. Ну і на завершення, мабуть, ще про кадрове забезпечення саме піротехніками. Чи достатньо обладнання і людей, які володіють певними навичками, щоб проводити розмінування? Ми постійно ведемо роботу з підбору відповідних фахівців, проводимо їхні навчання. Дуже плідно працюємо з благодійними волонтерськими організаціями, з міжнародними організаціями, які нам надають технічну допомогу, тому ми їм щиро дякуємо за це. До речі, під час такого процесу розмінування, яка техніка найважливіша, якраз коли говоримо про розмінування саме полів, де можуть виникати пожежі? Ми досить активно використовуємо в тому числі і техніку механізованого розмінування, задля того, щоб зменшити ризики для самих піротехніків. Це ви про вантажівки, так, для розмінування? Це
та от техніка, яку ви зараз показуєте, та, яка працює дистанційно, оператор знаходиться на певній безпечній відстані, що значно посилює безпекову складову цих робіт. До речі, після роботи отакою технікою на полях, наскільки є високою імовірність або низькою, навпаки, імовірність того, що десь ще може залишитися вибухівка, тобто ще може бути небезпека того, що може залишитися нерозірваний снаряд? Ви повинні розуміти, що ворог також використовує тактику повторного дистанційного мінування території. От ми розмінували окремі території, ворог використав певні засоби повітряного ураження і дистанційно мінує вже те, що було раніше заміновано. Пане Романе, ми дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що на зв'язку з нашою студією був начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Херсонській області Роман Сірко.